Далі ви побачите. Завдяки Державному центру зайнятості команди продовжують опановувати професію водія громадського транспорту. Жертвою наших учасників стає новий транспортний засіб. Відомо, що Юлій Цезар вмів робити декілька справ одночасно, але йому не було відомо про сучасних водіїв маршруток. Наступне завдання – навчитися керувати Богданом. А як це зробити, продемонструють наші експерти. Богдан – маршрутка всіх часів та народів. Саме на ній команди мають вийти на справжній міський маршрут. Зорінг та Резінг починають свій традиційний інструктаж. Автобус водил когда-нибудь? Нет. Я знаю, что тоже не водил, это будет страшно. Габарити тут меньше, чем у тролейбуса. Однак маршрут, за которым едут эксперты, складний. На нем чимало перешкод. О, смотри, мы вписываемся. Нет, правый габарит – это вообще ужасно. Ну, тут вот стену сейчас. Нет, остановиться надо было. Зорин, аккуратнее. Все держатся. А здесь знак «Стоп» вообще-то был. Да ладно. Для того, щоб отримати права, водії громадського транспорту вивчають правила дорожнього руху набагато ретельніше, ніж власники автомобілів. Наліво поворачуй, наліво, наліво. Точно? Да, дорожня Вася. Тормозим. Подождите, всі живі? На справжньому маршруті на місці манекена може опинитись людина. Щоб не повторити помилку Зорінга, командам треба звикнути до габаритів Богдана. Для цього вони пройдуть ще одне випробування. Задание на самом деле очень сложное. Нужно всего лишь с одного приема задним ходом заехать в ворота. Это довольно сложно. Помните про правый габарит. Я не говорю про задние габариты, которых вообще видно не будет. Работаем по зеркалу, думаем. Двое снаружи, один ведет. Кто у нас сегодня водит? Я. Ты? О. Миша поупражнялся на троллейбусах, поэтому я предлагаю тебе это сделать. Он меньше, да. Да. Женщик, давай! Поехал! Завелся уже хорошо. Смотри, видишь, он правильно заходит, он понимает. О, с тормозами тут проблема. Тут они либо кул, либо выкул. Вочевидь, Євген припаркується з одного заходу. Це закономірно. За його плечима значний водійський досвід. Ровненько заходи сейчас. Алёнчику вообще ничего не нравится. Она вот просто... Алёнчик, ну постучи ему хотя бы по корпусу. Да-да-да. Віталій активно допомагає, однак Євген і так блискуче виконує завдання. Сьогодні це день твоєї команди, на самом деле. 45 секунд. Заводись! Перед Ігорем стоїть важке випробування. Йому потрібно перевершити Євгена, який чудово заїхав заднім ходом. Он, переключая передачи, смотрит на передачи. Нажимая на педали, смотрит на педали. Тетяна и Михайло активно допомагают Игорю. Можливо, завдяки злагодженій командній роботі сині зможуть здобути перемогу. Самая стрёмная роль у Миши. Посмотри, что он делает. Щоб швидко припаркуватись заднім ходом, треба визначити оптимальну траєкторію руху. Євгену це вдалося. У Ігоря ж виникли проблеми. З першої спроби він вже точно не заїде. Час ще є, однак Ігор втрачає контроль та збиває фішку. Ігор геть розгубився. Після фішки він ледь не збиває Михайла. Гравцям Зорінга потрібно заспокоїтись, якщо вони хочуть пройти це випробування. Мені здесь страшно. Посмотри, вивернув вже хорошо. Так, Міша ще живий, що теж радує. Михайло, незважаючи на ризик, допомагає Ігорю заїхати у гараж. Завершити це завдання – справа честі для команди Зорінга. Ереня, ты Мишу не убил дважды. Один раз задним бампером, другой раз передним, когда он просто смотрел, что у тебя с передним колесом. Вся жизнь перед глазами. По-моему, это бескомпромиссный выигрыш красной команды. Гравці з команди Резінга за кермом як вдома. Водійська майстерність та відчуття габаритів приносить їм чергову перемогу. Водійська майстерність приносить команді червоних ще один бал. Рахунок 2-0. Настав час залишити тренувальний полігон та перейти до фінального практичного завдання. Нашим командам потрібно вийти на справжній маршрут та проїхати вулицями міста. Нужно сесть в автобус,
объехать квартал, или два квартала, или три квартала. И, собственно, собрать своих пассажиров, своей команды. За рулем, я думаю, в этот раз будет... Миша. Очень верное решение. Мы все правила рассказали? Правила за нас давно придумала ГАИ. А вот ребятам нужно будет останавливаться возле дорожного знака «Автобусная остановка». Їзда містом – це не жарти. Попереду на Михайла чекають численні проблеми та перепони, тож розслаблятись не варто. Смотри, уже на третьей передаче идем. Да, тут узенькая улочка, и тут иногда вылетают ученики навстречу. На цій вулиці рух не інтенсивний, однак сюрпризів вистачає. О, дерево, забор, блин. Ой-ой-ой-ой. Осторожно, знак, правый габарит ловит, ты чего? Миша, ты радиус больше закладывай в поворот. Это не, да, совсем не шутка. Я не уверен, что автобус застрахован, а Миша тем более. А ты? А мы и подавно. О, я вижу первого пассажира. Миша, не пропускаем. Моя! Моя едет! Теперь так, тронулись уже получше, да. А ой, ученик, слушай, может мы ее пропустим? Нет, мы ее раздавим. Не, может мы ее пропустим? Нет, мы ее раздавим. Реально. О, поворачиваем, поворачиваем. Смотри, вот уже... Повернули. Ай, мы через бровку идем. Боже мой. Где же они? Я опаздываю. Ой, у нас второй пассажир. Смотри, ученики как просто прыгают под колеса. О, господи, доехать бы. Уже доехали. Ця поїздка принесла Михайлу чимало хвилювань. Тепер він розуміє, як почуваються водії громадського транспорту. Вони щодня їздять набагато складнішими маршрутами. Міша, хватит, виключи його. Ну, твою машину проїхали вже благополучно. Твою теж проїхали вже, слава Богу. Одна справа – полігон, інша – вулиця. Тут знайдуться випробування навіть для Євгена. Во, во, Жека, молодець вообще. Смотри-ка, детей сколько. О, детей, пикапчик едет. Детей убрали вовремя, хорошо. Пикапчик тоже хорошо бы снесли. Пикапчик тоже притих. А. Смотри, через полицейский нормально проезжаем практически. Да. О, вижу. Вон, вижу красненький. Я тут, я здесь. О, смотри, мы уже на третьей, на четвертой. Да, ой, подъехал прямо. Подъехал прямо под девочку, а, умница. А вы же куда везете? Садись, погнали. Наші команди поставили на вуха весь район уздовж свого маршруту. Навіть собаки не залишились байдужими. О, їду. Опа. Отлично. І опять прямо під дверцем. К нам. А вот и синие встречают красных. А что синие такие довольны? Я не знаю, они не понимают, что они проиграли. Завдяки вмінню працювати в умовах міста, червоні здобувають чергову перемогу. Рахунок 3-0. Результат на самом деле не то, что очевиден, а он уникален. Впервые за несколько игр красные выиграли вообще в сухую. Да, здесь нечего расстраиваться. Просто очевидно, что твоя команда не будет водителями автобусов. По крайней мере, в этом сезоне, правда? Завдяки Державному центру зайнятості учасники можуть пройти стажування в якості водіїв громадського транспорту. Гравці з команди «Червоних» можуть залишитися у цій професії або продовжити змагання у професійних іграх. Адже далі буде ще цікавіше. До зустрічі! Даже несмотря на то, что мы проиграли, море позитивных эмоций, море хорошего настроения. Спасибо Жене, Виталику, что так хорошо справились с заданиями. Я бы была слабым звеном в этот раз. После того, как попробовал вождение и понимаю теперь водителей самих маршруток, что не только тут важен опыт, но и эмоции. Следить за дорогой, передавать за проезды и также
следить за всем, что происходит. Я люблю машины, люблю рули. Водителем троллейбуса я точно не буду, потому что я не люблю привязываться к чему-нибудь, а на маршрут я выйду. Я в восторге, что у меня была возможность покататься на троллейбусе за рулем, водить. И маршрутка, это было очень классно. Сегодня попал в свою стихию, руль, 4 колеса. В принципе, больше для счастья не надо. Очень понравилась профессия, габариты почувствовать, было очень